Бажаю міцного, мадяр на зв'язку. 15 лютого світовий день добігає кінцю. Оперативка за минулу добу наступна. Ніч була досить така щільна штурмовими діями і спробами супротивника зайти з східної та південної сторони передмість Бахмута. Успіху немало. Отримали відповідної зустрічного вогню воїнів ЗСУ. Це переважно стрілецькі бої, контактні, дуже короткі. Позиції всі станом на 16 годину 15 лютого збережені. Що стосується флангів, без змін після вчорашніх гарних новин, як з південного флангу ворога було відтиснуто від дороги Бахмут Константинівка, не вдалося йому наблизитися ближче, відповідно успіху його штурмові дії не мали, хоча інтенсивно супроводжувалися артилерійським вогнем, мінометною підтримкою і вогнем танків. Північний фланг. Там таке враження, що трохи все на паузі. Це не привід для того, щоб там недооцінювати дану обстановку. Скоріше за все стосується передислокації і спроб ворога закріпитися на позиціях, до котрих він дібрався, для того, щоб підсилившись, робити наступний крок. Але там має постійний супротив відповідних підрозділів, котрі захищають ту ділянку. Нагадаю ще раз, станом на 15 лютого ні дорога сполучення Слав'янськ-Бахмут, ні сполучення Константинівка-Бахмут, незалежно від того, що ворога від неї відтиснули від тої дороги, не є проїзними. Користуватися ними є небезпечно. Вони знаходяться під вогневим контролем ворога. Що стосується дороги через Хромове. Вона теж час від часу знаходиться під мінометним вогнем ворога.